Підбиваємо підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. Далі коротко про головні теми випуску. Негода – наслідки стихії. Суд триває, боротьба за землю. Стан мостів – потребують реконструкції. Заасфальтують, ремонт вулиці. Процес децентралізації, об'єднання громад, життя та діяння – Теодор Ромжа. Ранок п'ятниці почався на Закарпатті потужними зливами. За кілька годин негода вже наробила чимало лиха. Гроза та шквальний вітер сьогодні вранці наробила чимало бідини в одному районі нашого краю – у Виноградові. Вітер зніс аварійне дерево прямо на дах автомобіля марки «Мерседес Віто». На цей момент наслідки вже практично ліквідували. На місці події машини вже немає, а дерево також прибрали. У інтернет-мережі активісти виставляють фото, зокрема, як знову залило переїзд на вулиці Анкудінова в Ужгороді. Величезні озера з'явились на площах та вулицях міст. Тим часом рятувальні служби радять закарпатцям не виходити з дому під час негоди. У Мукачеві стихія також нанесла чималої шкоди. В центрі міста стіна обвалилась на парковку. Також на автівки падали дерева. Більше інформації у наступному сюжеті. Ранішня негода не на жарт налякала жителів краю. Сильний поривчастий вітер та проливні дощі тривали протягом декількох годин. Ви знаєте, утром то все було нормально. От коли вийшли на вулицю і побачили, що вся проїжджа частина була залита лужею, невозможно ні проїхати, ні пройти, печально. Ну, я напугався. Я швидко проснувся і напугався дуже сильно. Великий дощ, вітер. Було там одне дерево завалено у ракошині. Шок, чесно кажучи. Все нормально так. У нас просто в районі перерита вулиця та вийти неможливо було. Ну, слава Богу, дійшли якось. Негода наробила чимало біди по всьому місту. На вулиці Ярослава Мудрого зливова каналізація не могла впоратися з великим об'ємом води, тому на проїжджій частині утворилися величезні калюжі. На вулиці Шевченка ситуація не краща. Вода стоїть, тому машини із низькою посадкою ризикують побачити воду у салонах своїх автівок. На перехресті вулиць Графа Шенбурна, Ілони Зріні, Берегівської та автомобілістів ситуація аналогічна. Проїхати автівкам тут було вкрай складно. Про рівень води у калюжах свідчать затоплені стовпи рекламних щитів. Як повідомляє сайт «Панорама Мукачева», через ранковий буревій на стоянці на вулиці Валенберга позаду міської ратуші стіна розтрощила 5 автівок – «Шевроле Авео», «Мазда 6», «Хюндай» та «Фольксваген Пасат». Відповідні фото опубліковані на сайті онлайн-видання. На вулиці митрополита Володимира негода також завдала шкоди. Через велику зливу стічні отвори не можуть функціонувати на повну силу. Нікуди стікати воді і на так званій бетонці у мікрорайоні Росвигово, адже каналізація виявилася не готовою до такої зливи. У парку імені Кузьми Скрябіна також величезні калюжі, а в районі Пентагону через буревій на автомобіль «Фольксваген» впало дерево. Значних пошкоджень автівка не зазнала, оскільки під час падіння дерево гіллям зачепило лінію електропередач. Щоб дістати машину, треба було знайти її власника. Саме з цим і виникли проблеми. До слова, в цьому мікрорайоні чимало аварійних дерев. Жителі власними силами намагаються огородити небезпечні місця, вішають таблички із застереженням. Про те, як ліквідовують зараз наслідки негоди у місті, чому зливові каналізації не впоралися з великою кількістю води та про аварійні дерева у Мукачеві, що падають під час негоди, спитали в управлінні міського господарства. Далі пряма мова. Водою задувало гідротоки. Звичайно, вони були і не в змозі все пропустити. Вчора було проведено очистку забитих через негоду ливневих каналізацій. Далі в нас були проблеми з тим, що на території садочка номер 16 було впала туя, і ми, бригада поїхала, зрізали і вивезли всі. Також на території школи номер 4 забрали повалені дерева. На площі Кирила і Мефодія встановили прапор, який теж був відірваний цим вітром. Вже ми вирізали 294 дерев. Уже в нас є акти на вирубку дерев. Це ті акти, де комісійно були по заявкам громадян наших, по заявкам соціальної сфери. Ну, у всіх наших жителів, хто заявляв, що там проблем є дерева, ми приходили, робили комісії, і є біля 150 заявок на вирубку цих дерев взагалі. Наразі тривають роботи з ліквідації нанесеної негодою шкоди. Варто сподіватись, що до таких непередбачуваних ситуацій наступна негода не призведе.
23 червня у центральній частині Мукачева, що на перехресті вулиць Духновича та Миру, з фасаду будинку обвалилася штукатурка. Найімовірніше, через негоду. Повз будівлю щодня проходять сотні людей, на голови яких могли впасти частини фасаду. Аби уникнути трагічних наслідків, жителі будинку викликали рятувальників та поліцейських. Поліція обгородила небезпечне місце стрічкою, а рятувальники оббивали зі стін штукатурку. Палаюче сміттєзвалище на Іршавщині в селі Дубрівка нарешті загасили. Над ліквідацією працювали чергові відділення 5-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Іршава та державного пожежно-рятувального поста села Довге. Загалом від УДСНС України в Закарпатській області працювали 3 одиниці техніки та 15 рятувальників. Причину загоряння досі не з'ясували. Вимагали від жителя ЧОПа за фальсифікований злочин $1000. Співробітники управління протидії наркозлочинності поліції Закарпатської області, погрожуючи місцевому мешканцю кримінальною відповідальністю за фальсифікований злочин, змушували передати їм $1000 США як відкуп. Поліцейських затримали працівники внутрішньої безпеки Нацполіції та обласної прокуратури. Фігурантам вже оголошено підозру. Стало відомо, яке покарання чекає на дітей, які жорстоко вбили рідну матір на Закарпатті. Як повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області, за умисне вбивство сину загрожує довічне ув'язнення, а його сестрі – 15 років позбавлення волі. Нагадаю, у лютому цього року область облетіла страшна звістка – в Хусті діти вбили рідну матір. Далі загорнули тіло у ковдру, принесли до берегу річки, де роздягнули її та зіштовхнули у воду. Наразі кримінальне провадження за цим фактом вже завершено та направлено з обвинувальним актом до суду. Убивство через ревнощі. У Мукачеві затримали чоловіка, який може бути причетний до вбивства своєї дружини. Його затримали зі слідами крові на одязі. Місцевий житель вже притягувався до кримінальної відповідальності за нанесення тяжких тілесних ушкоджень та розбій. Нині ж його підозрюють у вбивстві співмешканки на ґрунті ревнощів. 54-річний мукачевець пояснив правоохоронцям, що близько 2-ї години посварився 44-річною жінкою, разом з якою жив. Зрештою, конфлікт переріс у бійку. За словами підозрюваного, він вдарив її кілька разів по голові, а потім задушив подушкою. Таке правопорушення карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років. Верховна Рада посилила відповідальність за жорстоке поводження з тваринами до позбавлення волі. Законом вносяться зміни до Кодексу про адмінправопорушення, яким визначається, що жорстоке поводження з тваринами, знущання, завдання побоїв або вчинення інших насильницьких дій, що завдали тварині фізичного болю, страждань і спричинило до тілесних ушкоджень, каліцтва чи загибелі, залишення тварин на призволяще, у тому числі порушення правил утримання тварин, тягнуть за собою накладання штрафу від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією тварини, якщо перебування тварини у власника становить загрозу для її життя або здоров'я. Також вносяться зміни до Кримінального кодексу, якими встановлюється, що жорстоке поводження з тваринами, а також нацьковування тварини на інших тварин караються арештом на термін до 6 місяців або обмеженням волі на термін до 3 років. Чергове засідання. В обласному центрі триває судовий розгляд, що стосується земельної ділянки в історичному центрі міста. Жителі кажуть, колишня місцева влада виділила ділянку землі, яка фактично є прибудинковою територією їх багатоповерхівки, одному з екс-депутатів, а тому свої права на неї будуть відстоювати. Повернулись судового засідання мої колеги, тож у наступному сюжеті розкажуть більше. Наслідки рішень однієї із останніх сесій Ужгородської міської ради попереднього скликання знаходять продовження у залах судових засідань. Так, надання в оренду земельної ділянки приватній фірмі, власником якої є екс-депутат міської ради Павло Маєрчик, в історичному центрі міста суперечить здоровому глузду. Прибудинкова територія загального користування стала приватною. Шукати правду одна із власниць квартири тепер намагається в суді. Останній час своєї каденції Погорєлов разом із депутатами винесли рішення про призначення прибудинкової території на вулиці Волошина, 8. Це проход на другий поверх, де має Вайда Олена Іванівна квартиру. Проход він віддав в оренду із правом викупа Маєрчику ПП Вітана, власник Маєрчик Павло Степанович. Значить, тепер виходить так, що Вайда Олена Іванівна, якщо Маєрчик забереться в неї, то вона не зможе піднятися до своє приміщення.
Однак чергове судове засідання по справі було знову проігноровано відповідачем, яким виступає Ужгородська міська рада. Враховуючи систематичну відсутність відповідача, адвокати та представник позивача просили суд продовжити розгляд справи, на що отримали позитивну відповідь. Під час засідання сторона позивача внесла клопотання щодо призначення спеціальної судової експертизи, яка й повинна дати чіткий висновок, чи перебуває земельна ділянка в обслуговуванні мешканців багатоквартирного будинку. Земельна ділянка, яка правомірність передачі якої у користування приватному підприємству «Вітана» нами оспорюється, вона відноситься до земельної ділянки, необхідної для обслуговування мешканців багатоквартирного житлового будинку. Простіше кажучи, двор. Саме це ми оспорюємо, і саме це, на нашу думку, може бути встановлено шляхом проведення судової експертизи. Представники позивача зазначили, йде мова про внутрішній двір. Іншого способу потрапити в оселю або ж у підвал, який орендує позивач, більше немає. Сам коридор, і за коридором є внутрішній дворик, через який йде прохід на другий поверх до квартир, і є вхід задній у магазин для обслуговування магазину, і є вхід в підвал, котрий Вайда Олена Іванівна орендує у міського господарства. Наше рішення до цих пір застряло, і я так бачу, що не хочуть рішати ніяк для Вайди Олени Іванівної. Ну, так виходить, що вона свою квартиру змушена буде продати Маєрчику, та, чого він від неї вимагає, і вона не зможе користуватися підвалом і не зможе користуватися заднім ходом в магазин. Зрештою, суд призначив відповідну експертизу. Її фахівці повинні провести впродовж 30 днів. Залишились без лікарняних. Вже тривалий час в медзакладах області не видають лікарняні листи. Причина – відсутність бланків. Чому виникла така ситуація та як її вирішити, з'ясовувала Мар'яна Мартин. Відсутність вакцин, медикаментів чи то шприців, на жаль, це вже звична справа для українців. Однак сьогодні з'явилася ще одна проблема. У поліклініках, лікарнях немає листів непрацездатності. До журналістів телеканалу М-Студіо звернулася ужгородка, яка розповіла, перебувала на стаціонарі, витратила купу коштів, а по завершенні лікування лікарняного листа не отримала. За словами жінки, бланків у поліклініках міста немає. Аби перевірити інформацію, йдемо до керівника Центру сімейної медицини. Тетяна Козак каже, це не чутки, листи про непрацездатність відсутні. Вони відсутні по всій області, принаймні, точно. В нашому закладі вони вже закінчуються, тобто ще в різних амбулаторіях різна кількість видачі лікарняних листів, тому в деяких амбулаторіях залишилися, в деяких вже закінчилися. Коли вони будуть, це не залежить не від нас, але ми виходимо з ситуації таким чином, що ми замовили бланки довідок. Зазвичай лікарняні листи постачають із Міністерства охорони здоров'я, однак цього року про закарпатців забули. В міському департаменті охорони здоров'я кажуть, у чому причина, не знають, однак така ситуація не тільки в Ужгороді. Щоб з'ясувати ситуацію в інших регіонах, зв'язувався з колегами, зокрема з Дніпропетровської області. Можу сказати, що аналогічна ситуація по всій Україні. Вихід із ситуації медики знайшли. Наразі виписують спеціальні довідки, які дійсні на підприємствах. Однак лікарняну виплату жителі зможуть отримати тільки після того, як у закладах охорони здоров'я з'являться листки непрацездатності. Довідка не підлягає оплаті. Довідка – це не лікарняний лист. Лікарі вже в очікуванні, адже після доставки на місця лікарняних у них з'явиться чимало паперової роботи. В деяких медзакладах лікарняні ще залишились, а от коли, власне, будуть нові документи, наразі невідомо. Міцні чи ні? Одна з проблем, яка турбує жителів багатьох населених пунктів області – аварійні переправи. Нерідко мостовим конструкціям приділяють недостатню увагу. Чи потребують ремонту ужгородські мости, розбирались мої колеги. Асфальт, яким залитий міст, вкрився тріщинами. І не дивно, адже роки йдуть. А коли переправу востаннє ремонтували, жителі не пам'ятають. Тисячі людей щоденно проходять мостом. Проблема очевидна, кажуть люди. Якщо йдемо, ощущається, що він шатається, то дуже опасно. Такое ощущение, как не дай бог провалится. Помню, только опоры меняли. Пару лет, не пару лет, а чтобы сам мост. Ну ви ж видите, самі просто настелили сверху, да і все. Якщо дивитися на міст знизу, конструкція на перший погляд наче надійна. Але метал поволі покриває і ржа. Однак ужгородці кажуть, у більш критичному стані міст транспортний, що з'єднує Підградську та Анкудінова. Той міст 10 разів в гіршому стані. Там також покриття по тротуарне
таке, що не знаю, на танку треба їздити. Треба підтримувати і робити якісно. У мерії розповідають, мостову проблему знають, втім усувати недоліки будуть поступово. Минулого року зробили проїжджу частину транспортного мосту на Підградський. Чекає ремонт і на пішохідну частину переправи. А от що стосується мосту на Театральній, не виключено, що тут незабаром покладуть бруківку. Що стосується пішохідного моста між площею Петрів і площею Театральною, то вже в процесі реконструкції Театральної і Петрів ми побачимо, що там можна провести і чи можна там додатково ставити якесь навантаження, я маю на увазі, з точки зору бруківки, щоб воно не, щоб він не буде важчий. Тому також експерт нам повинні дати свій висновок, що можна там зробити. Наразі ж у планах розширення і транспортного моста на площі Богдана Хмельницького. Там уже працюють експерти. І, можливо, незабаром він буде на 3 смуги. Це дасть змогу розвантажити міст у годину пік. Жителі Ужгорода таку ідею вітають. В свою чергу мають і інші пропозиції. Треба його теж розширити. Це навіть було ще в давні часи, це була задумка. Так що він колись вже ламався, тобто розбивали ми по річці. Проїжджали, була дорога через річку, то його ремонтували. Якщо це можливість зробити є, то це воно розвантажить дуже сильне місце. Ще би, не знаю, якось придумати для щось для велосипедистів, а вдруг щось вийшло. Та чи будуть втілені у життя всі плани, покаже час. 27 червня фахівці Мукачівського відділення ПАТ «Закарпатгазу» проведуть планове технічне обслуговування газового обладнання мереж у будинку номер 113 на вулиці Ілони Зріні в Мукачеві. Під час робіт буде тимчасово припинене газопостачання. В ПАТ «Закарпатгаз» закликають клієнтів з порозумінням поставитись до тимчасових незручностей та сприяти газовикам у доступі до помешкань під час відновлення газопостачання. Прорвало трубу. Під час проведення робіт підрядною організацією з реконструкції внутріквартальних мереж по вулиці Митрополита Володимира, колишньої генерала Петрова, 44, виникла аварійна ситуація з прориву діючої водопровідної мережі. Місцеві жителі залишилися без водопостачання. Людей забезпечували привозною питною водою. Верховна Рада схвалила обов'язкове встановлення лічильників води та тепла. За прийняття в цілому відповідного законопроекту проголосувало 238 депутатів. Документ передбачає обов'язкове оснащення лічильниками усіх будівель, приєднаних до зовнішніх теплових мереж, мереж гарячого та холодного водопостачання. Відповідно до закону, такі лічильники мають бути встановлені операторами зовнішніх мереж до 1 жовтня 2018 року для житлових будинків або ж до 1 жовтня 2017 року для нежитлових будівель. Крім того, згідно з прийнятим документом, для багатоквартирних будинків обов'язковим буде оснащення індивідуальними приладами обліку або приладами-розподільниками показників споживання теплової енергії. Документ також встановлює, що розрахунки за комунальні послуги повинні здійснюватися виключно на підставі даних комерційного обліку, що гарантує доступ до них для споживачів. 3 мільйони гривень – таку суму і субвенції на соціально-економічний розвиток окремих територій держава виділила на нагальні потреби Рахівщини. Кошти вже надійшли до районного бюджету і розподілені по сільських та селищних радах. Так, у Білій Церкві капітально відремонтують вулицю Дружби. У якому стані зараз дорожне покриття та коли почнуть роботи, знають наші журналісти. Це вулиця Дружби у селі Біла Церква, що на Рахівщині. Жителі облаштували біля своїх домівок ливневі відводи та облаштували узбіччя. Бракує лише асфальтобетонного покриття. Тамтешні кажуть, колись тут був асфальт, та зараз від нього і сліду не залишилося. 30 років у нас вже нету ніякого асфальту, дорога отака, і наводнення тепер, що дуже сильно спортило. Можете зрозуміти, скільки грошей йдуть в селі і за машин. І це найголовніша дорога. Тут ферма, тут дві фірми. Ви навіть зрозуміти не можете, що тут діти катались на коритах, як на озері. А я перегородив вулицю угольником і не пускав до ферми ні одного трактора. Проблема в тому, що, мабуть, нет денег на вулиці. Или що. Ми то, що зробили, вот эту все бетон сделали, траншеи. Только тепер надо, щоб зробили на вулиці. Хоч найпроблемніша ділянка дороги всього 300 метрів, та у сільському бюджеті грошей на капітальний ремонт не вистачає. Обратились і ми, сільська рада, і жителі цієї вулиці, обратились до Василь Васильовича Петьовки за допомогою, щоб він сприйняв, що ми змогли
асфальтировать эту улицу. Это будет асфальт по нашим, ну, по шутам, по проектанту, вернее. Мы где-то 335-340 тысяч гривен. З підрядником уже визначилися. Старт ремонтних доріг запланований на початок липня. Адже 340 тисяч гривень уже надійшло до сільської скарбнички. Це частина субвенцій із державного бюджету на здійснення заходів і соціально-економічного розвитку окремих територій. Загалом на Закарпаття виділило 5 мільйонів гривень, із них на Рахівщину – 3. Кошти вдалося отримати завдяки зверненням до уряду народного депутата Василя Петьовки. Дві об'єднані територіальні громади, створені на Тячівщині, вже успішно функціонують. Та інші населені пункти найбільшого району Закарпаття поки не поспішають об'єднуватися. Деякі громади вже надіслали пропозиції сусіднім селам та селищам, інші переймають досвід вже діючих громад. Продовжить тему Ірина Ковальчук. Тячівська та Вільховецька об'єднані територіальні громади уже функціонують на Тячівщині. Інші населені пункти – лише у процесі. Більшість в основному на стадії вивчення досвіду. Більшість жителів села Нересниця не чули про добровільне об'єднання громад. А ті, які і чули, до кінця не розуміють, що це таке і для чого. Не чула. Чому, ну, щось не виходить ще поки? Не виходить. Що Нересниця до Тернова, тому що Тернова – велике село. Криве то же самое до Тернова, ну а там дальше Тересва, ну то уже городский поселок считается, Тересва, не знаю. Я знаю, я чую, что у нас Тернова приеднюється до Нересниці, ну я бы против того, я бы хотела, чтобы у нас было наше село, а не кость нами командував. Сільський голова каже, у грудні минулого року провели зустріч з представниками сусідніх населених пунктів, аби обговорити можливість об'єднання. Ми вже проводили такі і слухання, і кожен депутат на своєму окрузі спілкувався з людьми. Більшість людей підтримує цю ідею, бо є дійсно позитивні приклади до Тячівської об'єднаної громади, Вільховецької об'єднаної громади. Якраз це ми над цим працюємо, фактично. Наша громада підтримує об'єднання. Ми чекаємо пропозиції від сусідніх громад. Наразі надіслали пропозиції об'єднатися селам Тарасівка, Широкий Луг та Новоселиця і очікують відповіді. У селі Красна більшість жителів, з якими вдалося поспілкуватися, не знають про об'єднання громад. Не чув, а чогося приєднувати. У нас село і так велике. Ну, зачем? У нас є около 3000 чоловік, ні. Не може бути голова у селі чи що. До Дубового, тому що ближче вниз по річці. Це не то. А якщо, ну, наприклад, якщо брати по досвіду Вільківської громади і Тячівської громади, то більше фінансування виділяється, краще бюджетники оплачуються, і преміальні мають, і зарплата своєчасно, і відпускні, і оздоровчі, і все. Так що я рахую, що це якби хороше діло. Ну, так приклад показує. Сільський голова каже, об'єднання громад тільки на початковому етапі. Спочатку було рішення об'єднати Красна, Дубове, Калини, Ганичі. Так як там щось процес не пішов у Калинах, Ганичах, наступна сесія Краснянської сільської ради, ми отримали пропозицію від Дубівської селищної ради об'єднатися у громаду Красна-Дубове. Марія Носа обґрунтовує, хочуть об'єднатися саме з селищем Дубове, бо бачить можливість створення спроможної громади. Територія села Красне, села Дубове об'єднатися. За кількістю населення теж ми проходимо по всіх пунктах, які повинні, по всіх умовах, які повинні виконатися для того, щоб було об'єднання громад. Невелика відстань між селами. І так, як у Дубовому знаходяться всі ті початкові заклади інфраструктури для того, щоб могла функціонувати спроможні громади. Але далі пропозиції процес децентралізації влади так і не пішов. Аби з'ясувати, на якому етапі процес об'єднання у селищі Дубове, звернулися в селищну раду. Та очільник її у відпустці. Тож коментувати виявилося нікому, бо ніхто не в курсі справ. Виявилося, не володіють інформацією про добровільне об'єднання громад і місцеві. Я, наприклад, не знаю, що вам далі казати. Ні, я не чула. Я таке не чув. Підприємці Дубового кажуть, що місцеві чиновники не хочуть об'єднуватися та на камеру коментувати не хочуть. Тож, що вийде з об'єднання на Тячівщині, наразі невідомо. Усі в очікуванні. Можливо, навіть часу, коли процес перестане бути добровільним.
МЗС України оприлюднило низку причин, через які громадянину України не дозволять перетнути кордон з країнами Євросоюзу. Про це повідомляє прес-центр Міністерства закордонних справ. У відомстві пояснили, що громадянину України можуть відмовити у в'їзді до країн ЄС на безвізових підставах, якщо той перебуває у списку осіб, що становлять загрозу суспільному порядку, здоров'ю чи внутрішній безпеці. Також перетнути кордон не дозволять, якщо людина є у списку осіб, яким заборонено в'їзд принаймні в одну з країн Євросоюзу. Це саме стосується і наших громадян, які були засуджені в будь-якій країні ЄС за злочини, які передбачають кримінальне покарання у вигляді позбавлення свободи строком мінімум на один рік. Людині відмовлять у в'їзді, якщо вона є об'єктом рішення про видворення з країни, яке приймається, зокрема, у випадках нелегального перебування. Сьогодні він – символ незламності та приклад для наслідування. Цей єпископ народився на Рахівщині ще у минулому столітті, але нині немає людини, яка б не чула про Теодора Ромжу. Більше про життя та діяння відомого закарпатця дивіться у сюжеті. Він народився на Рахівщині ще у минулому столітті. Сьогодні мало хто не чув про Теодора Ромжу, єпископа греко-католицької церкви, якого ще називають мучеником. Він не піддався московським намовлянням і став прикладом великої смиренності та сили волі, за що і поплатився власним життям. Ми не перші, але між першими жертвами цього насильства став наш блажений Теодор Ромжа за те, що залишався в вірній позиції, що Христос заснував одну церкву на визнанні віри і любові апостола Петра, і він був в єдності з наслідником апостола Петра, тодішнім папом і єпископом Риму. На його честь назвали одної із церков Рахівщини. Сьогодні на ранішній літургії тут моляться і за нього. Цей блажений Теодор Ромжа, котрий став блаженним, допоможе нам, аби ми і надалі розвивалися і служили Господу Богу і усім людям, котрі будуть приходити до цього храму і поза цим храмом. Для громадськості та священнослужителів, які добре знають його нелегку долю, Теодор Ромжа залишається прикладом для наслідування. Пані Марія розповідає про переслідування єпископа та засідку, яку йому влаштувала тодішня влада. Після неї Теодор Ромжа потрапив до лікарні, де йому, ймовірно, вкололи отруту. Там він лікувався, йому стало краще. Там є священники у других палатах, а в нього там була монахиня Теофіла. Коли йому стало краще, та десь з Москви свідки прислали такі уколи. Зайшла якась у кімнату, де сказала тій монахині, що вас чекають ваша родина. Вона накинула пальто, вийшла на двір, пішла. А тоді вона каже, вам краще. Ну, вам треба дати укол такий, аби так дали йому укол такий, та й все, кінчився Теодор наш. На жаль, він із життя пішов дуже неблагочинно. Значить, його закатувала радянська кагебійська влада. І наш храм носить його ім'я вже більше 10 років. Помер великомученик у листопаді 1947 року. У червні 2011-го папа римський Іван Павло ІІ причислив Теодора Ромжу до лику блаженних. Також у Мукачівській греко-католицькій єпархії діє Ужгородська греко-католицька богословська академія імені Теодора Ромжі. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Небо під парасольками, родзинка обласного центру, сучасна церква, новий храм. Такою була інформаційна п'ятниця. Дякую за те, що дивились. В студії працювала Світлана Комлєва. Гарного вам вечора, побачимось на цьому ж каналі.